Нещодавно мені на очі потрапила доволі цікава стаття Quantic Foundry. У ній зібрали статистику опитування геймерів, що тривало протягом майже 9 років, використовуючи яку автор статті робить висновок, що стратегічне мислення і стратегічна поведінка у гравців у відеоігри невпинно знижуються на користь інших характеристик. До того ж, знайдена кореляція лише частина того, що помітили дослідники. Саме зниження відбувається значно довше, просто його ніхто не досліджував. Принаймні, вони так стверджують. То невже геймери тупішають, а стратегії і тактики як жанр скоро зникнуть? Розбираємось. Кейс перший. Стратегії вмирають. Так, вмирають уже років 15 як, усе ніяк не вимруть. Тож цю думку про зникнення стратегій ви могли чути від всіх дотичних до індустрії. Але треба розуміти, про який саме жанр йдеться. Дослідники беруть як основу саме стратегії у реальному часі, вони ж в абревіатурі RTS. Коли ви востаннє грали в цей жанр? Напевно, ентузіасти можуть згадати епоху Імперії 4, яка вийшла аж у 2021 році. Більшість же геймерів згадають або StarCraft 2, який вийшов у 2010 році, або ще ймовірніше класику Warcraft 3 2003 року. І для мене це дуже дивний вибір основи для відліку, бо цей жанр, якщо ми кажемо про популярність, є дійсно вимерлим. І не тому, що гравці його закинули. Ні, спочатку його викинули на смітник видавці. Наприклад, Electronic Arts, яка вбила студію Westwood, яка розробляла серію Command & Conquer. Водночас засуджувати видавців саме за нехтування РТС я не буду. Це один із тих випадків, коли жанр сам себе вичерпав. Розробники так часто копіювали одне одного і робили клони, тобто абсолютно ідентичні ігри з однаковими механіками та ігровим циклом партії, що, погравши в одну РТС, ти міг сісти за другу і вже знав усе. Від розкладки клавіш до хронології розвитку бази і війська. Єдину реально нещодавню чисту стратегію, яку я знаю, Homeworld 3. Прийняли дуже критично, здебільшого, правда, через сюжет кампанії, який написала чергова воук-активістка, знищивши весь дух серії. Взагалі, таким чистим стратегіям важко конкурувати з гібридами. 4X, рольовими стратегіями, глибокими тактиками типу XCOM тощо. Їм треба хоч щось умовно унікальне. Сюжет, альтернативні режими, пісочниці, складна прогресія, купа онлайн-активності тощо. Або рано чи пізно вони перетворяться на гібрид. Бо конкуренція. А чисті стратегії, на жаль, не конкурентоспроможні. Пік цього жанру – це, напевно, третій Warcraft і другий StarCraft. А також третій Герої Меча та Магії. Нічого дійсно нового, окрім варіації тих механік і геймплею, ніхто поки що не придумав, на мою думку. Ну і треба згадати про надзвичайно великий мінус більшості чистих РТС-стратегій, який, на мою думку, і став вирішальним у швидкому занепаді жанру. Мікроменеджмент у реальному часі. Коли від гравця вимагають не лише планування, а й дуже кропітку роботу над реакцією, бо мозок і так навантажений думками про планування, а тут ще від тебе вимагають більше 100 кліків за хвилину, щоб керувати армією. Для людини з недостатньою реакцією чи людини більш зрілого віку це надто велика вимога, щоб отримати задоволення від геймплею. Ну і необхідно додати, що стаття Quantic Foundry не стосується азійського ринку, а там стратегії, особливо покрокові, навпаки, почуваються дуже комфортно. Тому скажу, стратегії не вмирають, вони еволюціонують. Не дивно, що у нашому капіталістичному світі ринок починає балансувати такі речі. Геймерів і просто тих, хто грає у відеоігри, щороку стає все більше. Попит на чисті стратегії стає менше, бо вони дали індустрії все можливе, їхній пік минув. Але стратегічний компонент усе ще важливий для багатьох людей. Довготривале планування все ще актуальне. Тому такими популярними стали серії Total War, Цивілізація, ігри парадоксів Stellaris, Crusader Kings, Europa Universalis, Hearts of
Environ. Загалом 4X та економічні містобудівні стратегії, які ще складніші в плані навантаження мізків гравця, але не вимагають миттєвої реакції, яка, скажу чесно, є дуже неприємною вимогою для середньостатистичного геймера, бо так званий звичайний геймер постарішав. І я тут не про себе, а про статистику. Це колись геймери були умовно до 25 років. Зараз ця цифра ближче до 25-45 років. Принаймні, якщо кажемо про платні ігри, а не фрі-то-плей: Fortnite, Roblox, Minecraft. Більшість молодої аудиторії саме там, але про це далі. Тому в нових гібридних стратегіях часто треба думати не про матч, який триває до години максимум. Тут треба думати про партію іноді тижні чи місяці завдовжки реального часу активної гри, де ти робиш перерви, робота, сім'я, особисте життя, сон тощо. У мене на архівному каналі навіть є відео «Економічні стратегії як спосіб медитації», про те, як такі ігри можуть легко занурювати гравця у стан потоку та перетворювати його мізки на процесор. Дуже раджу, якщо ви давно хотіли зрозуміти чи спробувати медитацію, але у вас із різних причин не виходило. Дешево, просто і навіть не потребує коучів. Для підтвердження, нещодавно, наприклад, пощупав абсолютно крутий новітній гібрид покрокової глобальної стратегії і автобатлера Songs of Silence. Ні, це не мобілочка, це повноцінна гра, арт-дизайн якої за якістю наближається до Hades, а це вершина арт-дизайну на думку багатьох гравців. Це нормальна платна гра без донату. Мені сподобалося, але вона в ранньому доступі та сира. Треба чекати, поки буде повний реліз. Об'єктивно, за ту ж ціну, що вони просять, контенту недостатньо. Але сам факт існування такого проекту дуже крутий. Думаю, ви вже зрозуміли, що до широкого поняття стратегії вписую також різні схожі жанри або піджанри, такі як тактичні чи 4X і їхні гібриди. До теми. Чи уявляли ви колись у минулому, що стратегії до цього прийдуть? Я точно ні. Але те, яку еволюцію пройшов жанр, мені подобається. Звісно, прикро, що класика вмерла, однак стагнувати на місці і кожний рік-два перепроходити генералів чи Warcraft із StarCraft'ом – гірший варіант. Нашим мізкам потрібно щось нове. Новий досвід, нові хвилі дофаміну, нові навички. Це зміцнює наше ментальне здоров'я. Про що вже не раз казав. Старі стратегії, на жаль, просто не можуть задовільнити таку потребу. Кейс другий. Геймери тупішають? Хто про це тільки не говорив уже років 10 як. От тільки чомусь бачив, як успішними стають ігри, складність опанування яких в рази більше, ніж відеоігр мого дитинства та юності. Звісно, кажу це про нішеві ігри, але вони збирають касу, і немалу. Хочете приклад? Окей. Для мене, наприклад, стала випробуванням гра в Darkest Dungeons 2. Колись грав у першу, валяючись на койці в госпіталі. Вона тоді ще була у ранньому доступі чи грінлайті. Коли ж друга частина з'явилася у Steam, думав, як вона мене може здивувати. А от ні, вона жах яка складна. За 10 перших тривалих забігів я жодного разу так і не дійшов до першого боса, їх там 5. Колись герої меча і магії здавалися мені складними, але ні. Щойно ти завчиш алгоритми старту і прогресії, слабкі і сильні сторони юнітів, все. Інше рутина, якщо ти, звісно, не граєш проти інших людей. А тут я досі не розумію багатьох аспектів, важко контролювати рівень стресу і стосунків персонажів, а це все не рандомні речі, як може здатися з самого початку, а конкретні механіки, які гравець прямо та опосередковано контролює. Тут немає сотень і тисячі юнітів і їхніх характеристик. Ти оперуєш 4 персонажами, де цифри здоров'я чи шкоди знаходяться у межах максимум тризначних сум. Але все вибудовано так детально і так взаємопов'язано, що коли робиш якусь дію, вона має 3-4 наслідки в різних аспектах.
І таке ж із діями супротивника. Таких дій десятки за один бій і сотні за конкретний забіг завдовжки хвилин 30-40. Саме тому, до речі, ви бачите на екрані геймплей Darkest Dungeon 2. Звичайно, це нішева гра і мало хто її спробував. Однак перша частина 4 мільйони проданих копій, друга вже наближається до 1 мільйона. Інді покрокова тактика, яку я все-таки б відніс до стратегії, якщо говорити про рівень навантаження мізків. Нагадую, така кількість продажів ще 10-15 років тому була непоганою для багатобюджетних ігор. Такі продажі жанрів стратегії і тактик у мою молодість вважалися б надзвичайно успішними. Знаєте, в чому секрет? Геймерів стало більше. Із доволі нішевого хобі геймінг перетворився на популярне дозвілля. І не дивно, що там, де колись у малій групі були ентузіасти умовно високого рівня зацікавленості, люди, які хочуть справжні випробування, виклик для себе, тепер відсоток змістився на казуальних геймерів, яким гра потрібна навпаки для розслаблення мізків. Щось схоже було з кіно і стрімким злетом популярності попкорнових блокбастерів та й книгами, коли з'явилася бульварна література. Це все з'явилось у свій час, у своїй епосі, бо так було треба, і це нормально. Спрощено, є 4 геймери, 2 із них це любителі стратегії. Це умовні 50%. До цих геймерів приєднуються ще 3, один з яких теж любить стратегії, але один із перших 2 фанів цього жанру уже активно в них не грає. У нас виходить 7 геймерів, 2 з яких усе ще люблять стратегії, але зараз у відсотках їх стало менше, що і показує статистика. Як висновок, геймери не тупішають. Ігри балансуються під запити більшості, яка сьогодні це казуальні геймери. Водночас в абсолютних цифрах збільшується аудиторія складних відеоігр, зокрема стратегічного і тактичного жанру. Звичайно, якщо дивитись на відсотки статистики Quantic Foundry, здається, що все погано. Але насправді це не зовсім так. Бо якщо цей графік зменшення популярності стратегій порівняти з графіком зростання кількості ПК-геймерів у світі за останні 16 років, а також додати сюди висновки із першого кейсу, що стратегії стали гібридними, усе логічно стає на свої місця. Стоп зрада, так перемога. Кейс 3. Індустрія в дупі? Так, в дупі, але не зовсім з тих очевидних причин, які, так би мовити, на поверхні. Найбільші проблеми сучасної індустрії хронологічно. Ковід, вливання гігантської кількості грошей через інвестиції, тупий менеджмент і молоде покоління, яке стало в лапках піратами. У нас про це не часто говорять, тому розкажу, як це виглядає з боку тих, хто створює і просуває відеоігри, бо в нашому Discord-сервері таких людей немало. Можете приєднатися, ставши спонсором каналу, якщо є таке бажання. Почнемо з останньої проблеми. Пам'ятаєте, як колись казали, що піратство шкідливе і вбиває індустрію? Це виявилось одночасно і правдою, і брехнею. Піратство, тобто грати в гру, на яку ти не купив ліцензію, за всіма можливими показниками виявилось практично несуттєвим для індустрії у фінансовому плані. А от що стало суттєвим, те, що молоді люди, підлітки перестали хотіти купувати ігри, ставши заручниками умовно безкоштовних ігор, за які не треба платити. Там найбільше молоде активне ком'юніті відеоігр, тобто по суті рецепт грати не сплативши, що є найбільшою характеристикою піратства, перетворили на фінансову модель, яка просто віджала у платних великих ігор і франшиз левову частку молодої аудиторії. Fortnite, Roblox, Genshin Impact – це все просто перехопило ініціативу, і сьогодні ціла генерація геймерів, яка могла грати в чудові платні ігри, не грає в них. У геймерів Немає часу, чесно кажучи, іноді про щось думати стратегічно. Дехто з них фани безкінечного циклу геймплею і грінду. Якщо ви ще не зрозуміли про піратів, це в мене такий гіркий іронічний жарт. Великі корпорації так бідкалися, жадібні пірати не хочуть платити за цифрову продукцію. А потім самі створили щось схоже, що тепер і вбиває індустрію. Маю на увазі у її класичному сенсі платних преміум ігор. І ці
корпорації жаліються, що геймери мало купляють ігри, обурюються подорожчанню ігор і грають у фрі-ту-плей. Пояснюють це, бо не всі такі давні, як я, і пам'ятають, з чого все починалося. А реальні пірати як були, так і залишаються статистично не дуже значними. Ніяк не вплинули на збагачення корпорації, про що колись згадував із купою доказів на архівному каналі. Так, у цьому винні самі ігрові корпорації, які зосередилися на так званих формулах успіху і штампували чи не щороку майже однакові ігри. Наприклад, продовжуючи відомі успішні франшизи, залишаючи геймерам не так багато насправді нових ігор, якщо спрощено інді чи фрі-ту-плей. Але це більше про геймерів середнього віку. Для молоді основна проблема – вийшла Фінальна Фантазія 16. Я не грав у попередні 15 і купу їхніх спін-оффів. Остання гра в серії виходила, коли я був у 2 класі. Зараз я в 9-му. Перша частина виходила, коли мої батьки були в 9-му класі. Чим ця гра може мене зацікавити? Звичайно, це все не дослівно, але ви зрозуміли, про що я. Або от візьмемо приклад Call of Duty. Виходить уже 6-й Black Ops, а в основній лінійці Modern Warfare навіть я вже гублюся, а я грав у франшизу з першої частини і закинув років 5-6 тому. А тут в нього, молодого геймера, є проект Fortnite, Roblox тощо, який йде і на мобілці, і на комп'ютері, і на консолі. Він один протягом уже років 5-7, тільки розширяється. І найважливіше, усі його друзі вже там. Це гігантська сніжна куля, яка стає тільки більшою з кожним обертом. Навіщо йому колда чи асасин кожного року за 100 плюс баксів за повне видання, які по суті не дуже міняються, стають тільки гіршими, до того ж заплутують його. Ви думаєте, чому Electronic Arts та Ubisoft намагаються створити ігрові хаби, де будуть усі їхні ігри? Буду встановлювати усі ігри. Я не про лаунчер, а саме хаб, як у колди зараз. Вони наче розуміють причини успіху фрі-то-плей ігор і якось намагаються скопіювати їх, поки не дуже виходить. Вони у відчаї, що їх фінансова модель і стратегія програє якимось мобілочкам, в лапках, звісно. Особливо їх турбує інша вже згадана причина – вливання гігантської кількості грошей в ігрову індустрію під час ковіду і пізніше. Вдома люди почали активно грати, бо це був практично єдиний легальний і більш-менш безпечний спосіб дозвілля під час пандемії. Запит зріс, ринок відповів і надав купу інвестицій. Пандемія закінчилася, а спонсоровані ігри тільки почали виходити, бо цикл розробки 3-5 років у середньому. А такого запиту більше немає. Інвестиції не окупаються, ринок не росте. Інвестори в шоці, думають, що їх наїбають і вимагають свої гроші. What's all gone? The money in your account. It didn't do too well. It's gone. What do you mean? I have $100. Not anymore, you don't. Poof. Ну уявіть, ви поклали на депозит $100. Через 3 роки вам повинні принести $110. І тут вам кажуть, нічого немає. Взагалі нічого, навіть тих $100. Бо гру не купили, очікуваного попиту нема. А тут ще й тупий менеджмент. На архівному каналі вже розповідав, чому він такий. Відео називається «Темна психологія». Основна проблема – некомпетентність менеджменту середньої і вищої ланки. Вони не можуть адаптуватися до змін і тенденцій специфічного відеоігрового ринку, тому роблять одні й ті самі помилки. Не зважають на ризики, вкладають усе у швидкоминучі тренди тощо. Вони профнепридатні, але завжди рятують свою дупу, звинувачуючи звичайних працівників студії, яких потім і скорочують. Нескінченний цикл тупості, через який ми лише в цьому році втратили більше, увага, 10 тисяч робітників ігрової індустрії скороченнями. Мовчу вже про минулий рік. Знаєте, скільки людей робили шедевральну, на мою думку, відеогру «Привид Цушіми»? Приблизно від 100 до 150 людей. З цими всіма звільненнями індустрія втратила працівників, деякі з яких теоретично могли створити в найближчі роки багато відеоігр, з яких якийсь відсоток потенційно був би шедеврами. Бо, наприклад, Microsoft скорочує, закриває 2 студії, які зробили Prey, серію Dishonored, серію Evil Within і Hi-Fi Rush. Ці ігри отримали багато нагород і високі оцінки від гравців і від преси. І так, мені тут необхідно сказати, що мої патрони зі сфери відеоігрової індустрії кажуть, що це все почалося задовго до ковіду.
Інерція кінця нульових років. Пам'ятаєте перше платне DLC «Броня для коня» в Oblivion? От це станція неповернення, коли все пішло під три чорти, коли почали використовувати темну психологію для отримання максимальної кількості грошей із гравців за мінімальних зусиль з боку розробників відеоігор. До того ж, саме поняття геймер, яке в 90-х і нульових більше асоціювалося зі справжніми фанатами геймінгу, зараз розмилося, і масовий геймер тепер асоціюється зі словом казуал, ще простіше гравець, що іноді грає в ігри, просто любить відеоігри. А мейнстрім ігри і собі стають простішими в механіках і сюжеті, орієнтуючись на розслабон. Зайняти час, розвеселити, розвантажити мозок, а ринок балансується попитом. Тому так, відеоігрова індустрія у своїй рідній дупі. Іронічно, що все це дізнаюся постфактум, бо йопусня. А до повномасштабного тримав руку на пульсі. Зараз багато хто каже, що от-от у середньостроковій перспективі станеться щось значне, незворотні трансформації. Бо те, що сьогодні відбувається з геймінгом, це точно не конвульсії, але щось, що має можливість докорінно його змінити. Це неприродній стан ринку, який не може тривати довго, а який він, цей новий етап відеоігрової історії, позитивний, негативний чи нейтральний, ніхто не знає. Висновки. У статті Quantic Foundry називають інші причини стагнації стратегії, які, на мою думку, теж правдиві, але не мають такого сильного впливу, який їм приписують. Вони надають дві гіпотези зниження попиту на стратегії та ігри, що вимагають кропіткого планування. Перша – невпинна зміна звичок споживання контенту з тенденцією до збільшення кількості медіапродуктів і загальне зменшення їхньої тривалості і більше насичення медіаринку. Це все зменшує можливість геймерів концентрувати увагу на планування партій у стратегіях. Але при тому залишається незрозумілим, що було перше – зміна якості, тривалості медіапродуктів, чи запит на цю зміну від споживачів, чи це все відбувалося одночасно. Друга – інформації стало так багато і вона така маніпулятивна, тобто сконцентрована на провокації емоцій, а на донесення фактів, що геймер постійно відчуває когнітивне перевантаження. Просто вже не може фокусуватись на якійсь ідеї чи плані довше умовних декілька десятків хвилин. Тому геймери уникають стратегічних компонентів в іграх, а віддають перевагу реакційним іграм. Про це теж казав у відео про шкоду кліпового мислення. Вважаю, що ці фактори також впливають на сучасні стратегії, але не є основними в питанні вимирання стратегії. Це не означає, що ці гіпотези неправдиві, просто їм приписують занадто багато впливу, враховуючи, що в статті не було доказів зниження кількості гравців у стратегії саме в абсолютних числах, і не були враховані особливості еволюції жанру стратегії. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. А також для підписників рівня офіцер вже є десятки годин подкастів про війну, мілітарку, військову психологію, психіатрію, загальний стан медицини в Україні. І де я жартую дідівські жарти про МПЗ і бюрократію в армії. Доєднуйтеся. Канал вашої нібіріанської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір два варіанти на ваш смак – Patreon і Buy Me a Coffee. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігор. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.